Час збирати врожай. На ланах одного з провідних українських агрохолдингів KSG Agro кипить робота. Зокрема, у Дніпровському районі збирають соняхи, обробляють поля та сіють нові культури. Побувала там і знімальна група відкритого. Жнива у розпалі. Аграрії агрохолдингу KSG Agro збирають врожай соняшника. Кажуть, лани зазвичай засівають на початку квітня. Цьогоріч, зазначають, вкинули насіння в землю пізно, адже весна була холодною. Попри війну, наголошують, фермери сіяли з надією на гарний врожай та мінімальні втрати. Насіння ми посіяли на рівні минулого року. Засоби захисту на рівні минулого року. По-добре вам дав, прийшло скорочення частково. От як воно покровки, ми внесли десь 60%, але з добривами десь 40% без добрив. А так, ну і несприятливі були погодні умови, період наливу, були такі, є такі поля, де взагалі не було опадів. І врожайність на круг у нас 22, але є поля, які 28 дають центнер, а є такі поля, які дають 14 центнер. Це ті поля, де не було опадів. У Дніпровському районі аграрії засіяли соняхами майже 5 тисяч гектарів. Цей врожай з кінця серпня і збирають комбайнери. Радіють, що можуть працювати у спокійніших умовах, ніж колеги на Криворіжжі. Цей рік тяжко, так. Ну, ми надіємося на все краще, на наших хлопців ЗСУ. І на слідуючий рік зберемо більший урожай. І дай Бог закінчиться війна. І наступлять для нас хороші времена. Віктор Лаба працює на полях не перше десяток років. Знає, як і сіяти, і обробляти українські чорноземи, і як збирати врожай. Заїжджаємо в загіночку, пропускаємо жатку. Заїжджаємо, дивимось, 12 рядочків наша жатка бере. І все, і починаємо потихеньку їздити. Так проходить чи не кожен його день. З 8-ї і до пізнього вечора збирає соняхи. Процес зазначає кропіткий. За день вдається зібрати до півсотні гектарів. Жатки стоїть коса, попадає поцолнух на ніж. Барабан його подає в наклонну камеру, з наклонної камери вже в комбайн, на решетний стан, і вже семічка попадає в бункер чистенько. Завершити збір врожаю соняхів у Новопокровському відділенні КСГ Дніпро планують на початку жовтня. Наразі, кажуть, цьому сприяє і погода, і злагоджена робота аграріїв. Зранку починаємо косити. Вивозимо на тік раз, два, може і три рази. І там зберігається тимчасове насіння. 7 комбайнів вивантажується. Десь 23 тонни за один раз. Із зібраного насіння вичавлюють олію, яку потім експортують до Європи. На полях, де вже зібрали врожай, часу не гають. Удобрюють землю та готують її до посіву зернових. Зараз убираємо соняшники і сіємо пшеницю. Значить, перше це зразу вбираємо, друге кидаємо добрива. Теж добрива, ну дуже так скажемо, економно. По 50 кілограм ми кидаємо карбамід на гектар. В общем, будемо далі запускати диски і далі йде посів. Під сезон 22-23 року, согласно утвердженого плану собственникам, почали посівну кампанію на площі 6,5 тисяч гектарів. Засіяли зараз ріпак на площі більше 2 тисяч гектар. І зараз почали посів озимої пшениці і ячменю на площі близько 4 тисяч, вже засіяно 1000 гектар. Аграрії сподіваються, що наступного року вкидатимуть зерно вже в мирну українську землю. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».